Вітаємо на першому діловому. В ефірі прогноз погоди. Незабаром дізнаємось, що обіцяють синоптики на 26 серпня. А за місячним календарем сьогодні сприятливий день для вирішення питань, пов'язаних з юриспруденцією і будь-якими правовими питаннями. Можна сміливо подавати заявки на створення юридичних осіб, громадських організацій або дочірніх підприємств. Хмарне небо синоптики обіцяють у центральних областях. В Полтаві стовпчики термометрів покажуть від 17 до 28 градусів тепла. У Дніпрі буде на 4 градуси тепліше. У Вінниці повітря прогріється до 23 градусів із плюсом. На заході пануватиме мінлива погода. В Чернівцях стовпчики термометрів покажуть 26 градусів тепла. Дещо нижчою буде температура повітря у Луцьку та Ужгороді – 24 градуси вище нуля. А у Львові, Рівному, Івано-Франківську, Тернополі та Хмельницькому зафіксують плюс 23. На півдні України цей день буде здебільшого сонячним. Температурний максимум у Сімферополі сягне позначки у 29 градусів із плюсом. В Херсоні та Миколаєві буде на 2 градуси тепліше. В Одесі та Ялті стовпчики термометрів покажуть 30 градусів вище нуля. На сході країни також буде спекотно. Температура повітря у Донецьку та Луганську становитиме до 32 градусів тепла. В Харкові обіцяють плюс 29 на термометрах. На півночі країни небо час від часу буде хмарним. В Сумах температура повітря сягне позначки у 26 градусів тепла. В Житомирі буде на 2 градуси прохолодніше. У столиці пануватиме мінлива хмарність. Температура повітря у Києві коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. Такою буде погода 26 серпня. А у світовій історії цей день виявився багатим на події. Саме 26 серпня у різні роки Філіп Лебон отримав патент на двотактний двигун внутрішнього згоряння. Там була відправлена перша новина телеграфом. На цьому все. І з вами була команда першого ділового. Нагадуємо, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.